Всім привіт! Мене звуть Анна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту news620.com.ua. Я розповідаю про важливі цікаві речі, які стосуються Маріуполя і маріупольців. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка. Сьогодні дуже важлива тема, як можна продати квартиру в окупованому Маріуполі, хто може це робити і на яких умовах. Нам пощастило поспілкуватися з жінкою, яка щойно продала свою квартиру в окупованому місті. Детальне інтерв'ю з нею розміщено на нашому сайті, посилання на це інтерв'ю я дам, залишу в описі до цього відео, будь ласка, переходьте, читайте деталі, але головні питання, які, я впевнена, ставлять дуже багато маріупольців, я озвучу на цьому відео, тому будьте уважні, розпочинаємо. На жаль, в цьому питанні у мене немає хороших новин. Всі, хто знаходиться за межами окупованого Маріуполя і не мають російських документів, вони не зможуть продати своє майно в окупованому місті, принаймні зараз. Ще рік тому це було можливо, ріелтори розповідали про те, що укладали угоди, довіреності, все це було тимчасове і ненадійне, але люди деякі ризикували і продавали своє майно на таких хитких умовах. Зараз ситуація в плані законодавства російського, вона більш стабільна, але не сприятливо для тих, хто знаходиться за межами Маріуполя, бо росіяни зараз не визнають ані українських паспортів, ані так званих документів фейкової республіки ДНР. Тому ні, відповідь на це питання ні. Для того, щоб продати своє майно на окупованій території, ви зараз маєте мати російський паспорт, перш за все. Друге – це пакет документів, який підтверджує право власності на майно. Просто повний пакет. З цими документами ви маєте звернутися до МФЦ. Це аналог, російський аналог нашого українського адміністративного центру. І подати документи на квартиру з паспортом, подати оригінали документів, саме оригінали вимагають зараз росіяни. Для того, щоб ваше майно внесли в російські реєстри майна. Тільки десь місяць тривається процедура, і тільки після цього ви можете розпочинати шукати клієнтів на свою квартиру. Частіше за все це роблять через ріелторів, тому що складність російського законодавства, люди просто самі не впораються з таким завданням. Квартири в окупованому Маріуполі дуже дорогі. Порівняння з українськими цінами рівно в два рази. Жінка, з якою ми спілкувалися, вона продала свою маленьку мамину гостинку площею 22 квадратних метри за 13 тисяч доларів. Вона, вибачте, 13 тисяч євро. Купувала вона цю квартиру за 6 тисяч доларів. Ну, тобто більше, ніж в два рази вона підвищила вартість. Причому ця квартира, маленька гостиночка, знаходиться в Кальмюцькому районі, щоб ви розуміли, да, що це не найкращий район у місті. Більше того, будинок, в якому знаходиться ця квартира, вона постраждала від прямого влучання російської ракети. І жінка, перш ніж продати цю квартиру, вона чекала, доки окупанти хоча б ззовні зроблять конструктив. Тобто зараз ця квартира в поганому стані, вона без ремонту, відремонтовані лише стіни, вставлені вікна. І от така квартира, малюсінька, коштує 13 тисяч. Ну, а взагалі-то від 10 до 60 тисяч доларів і вище. Я не знаю, чи легко продати квартиру, там, наприклад, за 80 або 100 тисяч доларів. Вона, мабуть, має бути в Приморському районі, в гарному стані, з класною планіровкою. Але я впевнена, що навіть за таких умов не багато охочих буде купувати саме в Маріуполі, тому що росіяни шукають у місті перш за все дешеве майно. От 13 тисяч доларів за маленьку квартирку за мірками москвичей – це практично даром, тому що в Москві все ж таки трохи інші ціни на житло. Жінка, з якою ми спілкувалися, спитала москвичей, які купили у неї квартиру, взагалі навіщо воно їм? І вони відповіли: хочеться на старості іміти жилье у моря.
Ну от жильо у моря коштує такі гроші, і люди не рахуються загрозою повернення бойових дій безпосередньо в Маріуполь. Вони не хвилюються через лінію фронту, мабуть, занадто вірять у свої збройні сили і у диктатора Путіна. Попит є лише серед росіян. Маріупольці переважно не можуть дозволити собі купувати квартири за такими цінами. Ну а ринок, да, тобто попит, диктує ці ціни. І дехто з містян, вони просто шоковані, кажуть: люди, що ви робите, ці квартири не коштують такі гроші, де нам їх взяти. А справа в тому, що якщо є попит серед росіян на ті квадратні метри дорогі, то звісно, що продавець буде таку ціну підвищувати. Ну і як мені сказала одна ріелторка, з якою мені ще довелось поговорити, що все ж таки легше, швидше продаються ці квартири, власники яких не задирають дуже високо ціни. Ну, тобто, якщо у вас трикімнатна квартира, після потрапляння снаряду, то за 20 тисяч доларів ви її легко продасте, а от за 40, ну, треба буде постаратися, пошукати, можливо, почекати там півроку-рік. Ну, от така ситуація з цінами. Трошки затронуло вже це питання, хто саме купує квартири. Купують переважно росіяни, мешканці Москви, Санкт-Петербургу, мешканці Заурал'я. Так, всі вони хочуть мати житло біля моря. І оце Маріуполь біля моря для них напривабливіша і найреалістичніша картина настільки, що вони згодні закривати свої оченятки на сліди загибелі людей у квартирах, сліди зруйнованого життя, і все це не помічати лише заради цього. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чи у них моря не було, чи у них Сочі немає з Краснодарським краєм, навіщо їм ще і Маріуполь. Але ситуація така. Росіяни купують житло в Маріуполі. Маріупольці житла не купують. Більше того, як мені пояснила моя співрозмовниця, російські банки взагалі не готові давати іпотеку маріупольцям. Взагалі, єдиний банк, який працює на території окупованого Маріуполя, Санкт-Петербурзький, і його пропозиції по іпотеці дуже-дуже обмежені довгим переліком вимог до людини, яка хотіла би потенційно взяти цю іпотеку. Це і високий рівень заробітної плати, це постійне місце роботи протягом півроку. І як мені пояснила жінка, що ті, хто мають постійне обов'язкове офіційне працевлаштування, що ті, хто таке працевлаштування має і вже працює там більше, ніж півроку, як правило, це люди, які працюють в якихось російських державних окупаційних установах і мають низький рівень заробітної плати. Тобто це умови, з якими ти не можеш претендувати на іпотеку. Ну а інші банки, там Тіньков, Збірбанк Росії, вони відмовляються взагалі працювати з людьми на окупованих територіях. Нещодавно, правда, диктатор Путін закликав їх, ну давайте, заходьте, все одно вже санкції є, але знаєте, одна справа, коли санкції є взагалі, інша справа, коли санкції вводяться конкретно проти банку, це означає, що банк фактично не може виконувати ніякі фінансові операції за межами території Російської Федерації, а це дійсно наносить такий фінансовий удар по банковій структурі, яка не дозволяє відновитися цьому фінансовій установі. Тому банки все ж таки не поспішають, не працюють в Маріуполі, тож іпотека для місцевих мешканців, не тільки маріупольців, для волноважців, для людей з Мангушу, вона недоступна.